В період цього року найбільше я сумував за живими парами, за зустрічю з студентами офлайн, за можливістю спілкуватися з ними в аудиторії. Це не питання контексту там викладання, змісту, а саме того, знаєте, такого жвавого стосунку, який можна побудувати в аудиторії. Коли ти бачиш, що те чи інше питання людей збентежує, цікавить, спантеличує, викликає острах. Або навпаки, ти бачиш, що люди захоплено дивляться, вслухаються, а потім задають абсолютно абсурдне на перший погляд запитання тільки через те, що вони щось не вловили. А далі за цим абсурдним запитанням починається така шалена дискусія, якої ти просто не очікував. На жаль, цього відтворити в можливостях онлайн-конференції не вдається. Ну, принаймні, мені не вдавалося. Тому саме за цим я дійсно сумую.